центру стеніться всі, га? Хором, мальчик з пальчиком. Давай, 3-4. Пішов. Я извиняюсь у українського народу за те, що я стояв, продався за 300 гривень. Більше такого не буде і не повториться. Наступний. Я прошу прощення у українського народу. Наступний. За що? Конкретно за що? Є даже нет. Нет, он же извиняется. Вот это значит, что болит? Нет, я не помню вообще. Оптимист. Герой Украины. Следующий. Прошу продавца за гроши. Нельзя говорить. Прошу пробачення українського народу, за що продався за гроші. Паркуш, не виходьте отак і говоріть. Крок вперед. Крок вперед. Крок вперед. Давай, чого? Крок вперед. Давайте, потягуйте. Я звиняюсь українського народу. Голос. Я звиняюсь українського народу. За що? Не знаю. За те, що... А навіщо звиняюся, якщо не знаєш? Щоб сказали всім звиняюся. За ті дії, які вчинив, так? Давайте следующий. Я вибачаюсь українського народу, більш такого. Скільки вам платили? 300 гривень. Мені не казали взагалі нічого. Питання вже були. Чому платили 300 гривень? Наступний. Следующий. Я вибачаюсь українському народу. То, що мене підкупили. Я вибачаюсь українського народу за те, що брав гроші. За мене. Я вибачаюсь українського народу за те, що продав націю. Я вибачаюсь українського народу за те, що продав націю. Чорці і громчі. Виглядайте, давай вибачаємо. За що? За що? Що це ходить? Українського народу вибачають, за що це ходить? Добре, такі то є. Наступний. Прошу українського народу. А куди? Я прошу українського народу. Ради того, що прошу пробачення українського народу за вчинені дії. Прошу извинения за такие действия, больше так не повторять не буду. Прошу выбачать украинского народа, больше такого не будет. За что выбачаешься? Выбачаю за то, что происходилось сегодня. Так можно так. Ну все, от їх стало вибачитись перед українським народом. Зовсім видно було, що частина звичайно розуміє, що вони говорять, інші люди не зовсім розуміли, про що йдеться. А? Дякую дуже.